Привіт усім! Це відео не буде нести в якийсь пізнавальний характер, просто в мене є легеньке розчарування. Насправді, ця квітка не є погана, ця квітка є дуже симпатична, але це я брала фасочник, це мав бути попугай. Фаланопсис попугаю. І що у нас вийшло? Вийшов пересорт. Квітка набагато менша. І є декілька бутонів, і в нас тут бутончик, один в мене є тут клієнт молодший, якого звати Тадей, він любить бутончики обривати, тут у нього доступ є, він мені їх час від часу обриває бутончики, називає їх горошками. Але я не про це, що брала фасочника, обіцяла попугай, але насправді вийшло просто пересор. Дуже симпатична квіточка, але не те, що мало бути. Тут в мене такий невеликий островочок, фаланопсисів серед катвей. Є ось тут ще такий невеличкий, бачите, тут в мене одного, попри все обірвав мій Тадей. Мав бути рясний букетик, але те, що залишилося. Дуже цікава мультифлорка, називає її павучок, муха це. Не знаю, чи в мене знає такі асоціації. Поруч у мене тут є дуже симпатяшна світ гьорл, чи як вона називається правильно. От вона, Pink Lady, Мікі Pink Lady, так само брала фасочника. Ось вона цвіте. Дуже симпатичний, до речі, вона пахне, дуже гарно пахне. Квітка дуже схожа на шилю, губа така, ну дуже вона прикольненька. Так само в мене тут он цвіте, ось така от краса п'єта. До речі, ці, не знаю, хто це, вона дуже симпатична. І оці крапочки, у неї такі, як відчуваються на пальчиках. І тут у мене є стюартіани, і ось ця стюартіанка, і паралельно у мене тут є шельгіана. Ну, от вона збиралася цього року зацвісти, а вон тут видно, а мої пальчики її поламали цвітонос. Так обідно, просто капець, але вона її гарні листочки. І ось тут у мене цвіте дуже симпатично, тут багато кетігів. Та дечі ще не добрався до цих цвітоносів. Це у нас є фаланопсис Allura Starling. Ну, вона пахне дуже гарний запах. Ну, такий аромат дорогих духів. Вона дуже мені подобається. Ось так. І ось тут наверху буде цвісти у мене Lewis Крила Ангела. Цвітонос поки що невеличкий, бо тому що у нас зимове освітлення. Я сподіваюся, що там далі піде ще один. Ось. Ніби все, що таке у нас є по фаліках. То, що просто веду, то дуже часто буває, що ти замовляєш одне в маленькому вигляді, а приходить зовсім інакше. Що дуже шкода. А, і ще у мене розцвіла моя маленька. От квіточка, ще не пожовтіла, от. Це є у нас Маздевалія Бебі Дол. Маленька лялька, такий маленький мій газончик. І ця квіточка, далі їй. І оце у мене є мітрата. Вона от того року вона цвіла. Дуже в неї гарне цвітіння. Ось вона у мене... Це суфадені мета на брівні, як його назвати його важко блоком, це просто кусок брівна з яблука, обмотаний мохом, і вона до нього примотана. Ось таке у нас коріння, це у нас коріння виросло за кусок зими, і тут досить таки непогано. І он там ззаді лізе ще один кущик, і він видно, що лізе свіжий корінчик. Так що я сподіваюся, що вона би мала десь скоро випускати цвітонос. Все, на сьогодні все.